Ще одне масове поховання військових та цивільних на звільненій території. Це район міста Лиман, Донеччина. І тут триває ексгумація тіл загиблих під час бойових дій та від рук окупантів. Всього на момент прибуття було вже спільно і військових, і цивільних 44 тіла, 8 було вже також дістали для подальшої ідентифікації. І ще 3 тіла ми бачимо візуально на поверхні. Скільки точно в цих могилах поховано людей, невідомо. Ймовірно, сотні. Жителі Лимана, військові Збройних сил, зариті у цих величезних рвах. Була інформація про поховання більш 200 осіб. Це була приблизна інформація, оскільки ми не розуміємо, скільки тут у рвах поховано військовослужбовців. Є такі могили, там, де ми вилучаємо по декілька тіл, які перебувають один на одному. А також ми не розуміємо, скільки поховано там цивільних осіб. На жаль, вже є знайдені тіла зі слідами катування та страти. Це і військові, і мирні жителі. Посадовці про це говорять дуже обережно, чекають на результати експертиз. Тим не менш, на звільнених територіях Донеччини були знайдені вже декілька катівень. Людина з зв'язаними руками, зав'язаними глазами або певними пов'язками на очах. Але саме причина смерті встановлюється експертом, котрий наголошує. Ну і, звичайно, необхідно буде встановити причинно-наслідковий зв'язок між виявленими катівнями та тому, що люди були, можливо, перебували в тих катівнях. І доки під Лиманом продовжують ексгумувати мертвих, в самому місті життя відроджується. Сотні пенсіонерів прийшли у знову відкрите відділення Укрпошти отримати свої пенсії. Поштарі обіцяють, гроші отримає кожний пенсіонер Лимана. Приїхало 4 пересувних бригади, і на сьогоднішній день ми виплачуємо пенсіонерам Укрпошти пенсії. Також ми виплачуємо допомогу від Червоного Хреста. Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримує свою гарантовану пенсію, а також кожен отримає допомогу 1200 гривень. Ну, будемо працювати допізна, якщо не встигнемо, то ми обов'язково вже запланували, ми приїдемо завтра, післязавтра. Тим паче ми зараз там запускаємо відділення, генератор вже встановлюють. Ми були все время тут. Всім большой привіт родним і спасибо воїнам нашим. Низький поклон, ми дуже раді. А ще для людей у сусідньому Святогірську запустили першу в цьому районі пекарню. Відтепер всі навколишні населені пункти будуть забезпечені хлібом. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ровун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.